Вітаю! Час новин на відкритому. Вдалого дня вам бажають Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи – далі у випуску. Усі школи Дніпра заміновані. Таке повідомлення про наявність вибухівки одночасно в усіх навчальних закладах міста надійшло на пошту правоохоронців. У поліції інформацію підтверджують. Кажуть, у листі були погрози та навіть шантаж. Зараз в усіх школах евакуюють дітей. Всередині приміщень працюють вибухотехніки та рятувальники. Поряд із закладами чергують медики. Сьогодні сильно поступило сообщение о минировании школы города Дніпра. Поліцейські, вибухотехніки, кінологи перевіряють цю інформацію. Сьогодні вранці у Синельниківському районі поблизу селища Росіжки загорівся автобус. Він належав одному з місцевих підприємств та перевозив робітників. Під час займання в салоні було 8 людей. Вони самостійно залишили палаючу автівку до прибуття рятувальників. Загиблих та постраждалих немає. Від автобусу залишився лише каркас. Ще одна пожежа сталася у Нікополі. Там, на вулиці Соборній, вночі загорівся гараж з легковим автомобілем всередині. На виклик одразу виїхали рятувальники. Втім, попри швидкий приїзд вогнеборців, вогонь швидко знищив автівку, старі домашні речі, дах та перекриття гаражу. Обійшлося без постраждалих. В Україні нова хвиля коронавірусу, кажуть в Національній академії наук України. За даними фахівців, кількість позитивних тестів на COVID-19 зросла на 40% порівняно з останніми числами грудня 2021 року. Побільшало і самих тестувань. А середній показник нових випадків захворювання за останній тиждень перевищував 4,5 тисячі щодня. Середня летальність від корони становила 158 людей на добу, говорять у НАН України. За прогнозом, протягом 19-25 січня кількість нових заражених мала зрости до понад 7 тисяч щодоби. Однак наявні цифри поширення недуги вже їх перевищили. За останню добу в Україні виявили більш як 7 тисяч інфікованих, ушпиталили майже 2 тисячі пацієнтів. Готується до нового сплеску захворюваності і медична система Дніпропетровщини. Хоча зараз ситуація з коронавірусом стабільна. За попередню добу в області на ковід захворіли 237 людей, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше нових випадків корони підтвердили у Дніпрі, Нікополі та Кривому Розі. Завантаженість ковідних ліжок – 21%. До госпітальних баз щодня ушпиталюють 50-60 пацієнтів. Ми, як і раніше, госпіталізуємо пацієнтів у віці старше 60 років, пацієнтів, які мають тяжкі супутні захворювання з групи ризику, і пацієнтів, які перебувають в середньому і важкому стані. Жодних змін ми не можемо сказати. На сьогодні по клініці у стаціонарній мережі точно немає. Ковід грипу не завада. Наразі сезон захворюваності на це гостре респіраторне захворювання у розпалі. На Дніпропетровщині щотижня фіксують майже 7,5 тисяч недужих на грип. Про це у прес-центрі відкритого розповіла завідувачка відділення обласного центру контролю та профілактики хвороб Олена Кузьменко. Найкращий спосіб вберегтися від недуги – щорічна вакцинація, наголошує лікарка. Зробити щеплення проти грипу можна упродовж усього сезону захворювання. Щепитися варто як дорослим, так і дітям від 6 місяців. Вакцину від грипу можна придбати в аптеці або вона доступна у сімейного лікаря. Вирабатується специфічний імунітет, але треба врахувати, що для того, щоб він виробився, потрібно 2 тижні. Тобто, якщо ви сьогодні вакцинувалися, це не значить, що завтра ви можете вже вільно спілкуватися, все. Треба організму дати час на виробку даних там антитіл, щоб організм зміг спрацювати. І хочу попередити, що це не означає, що ви не захворієте там на грип. Навіть якщо ви захворієте, тяжкість вашого захворювання, вона буде протікати у легкій формі і знизить риск важких ускладнень та летальності.
Другий рік поспіль – найбільший в Україні. Це про обласний бюджет Дніпропетровщини 2022. Він понад 11 мільярдів гривень і нині займає перше місце серед інших регіонів. Про це повідомляє аналітичний портал «Слово і діло». У п'ятірці лідерів також Харківщина, Львівщина, Київщина та Одещина. Нагадаємо, обласний кошторис ухвалили торік на початку грудня. Депутати збільшили видатки на охорону здоров'я, освіту, соціальний захист, спорт та культуру. Зокрема, фінансування медицини та соцсфери зросте на 173 і 137 мільйонів відповідно. Окрім того, суттєво підростуть стипендії учнів ПТУ та студентів фахової, передвищої та вищої освіти. Підвищення виплат спіткає і правоохоронців. Збільшені зарплати вони отримають вже з 1 лютого. Плюс 10% матимуть поліціянти, рятувальники, прикордонники, нацгвардійці, працівники міграційної служби. Всі робітники системи МВС. За словами міністра МВС Дениса Монастирського, виплати необхідно підвищувати системно і планово, базуючись на конкретних результатах роботи. У держбюджеті на це передбачили додатково майже 3 мільярди гривень. 1 мільярд виділили до додатково лише на зарплати Нацполіції. Кошти для підвищення заробітної плати за рахунок спецоперації «Акциз», що стартувала 1 листопада 2021-го. В результаті, за інформацією податківців, тільки за два останні місяці 2021 року до бюджету додатково надійшло понад 2 мільярди гривень. Крім того, з лютого в країні відновлять право поліцейських та рятувальників на пільговий фінансовий лізинг на житло. Без нервів та черг з півсотні дніпрян вже скористались можливістю отримати житлові субсидії через Дію. Заповнити віртуальну заяву на порталі можна було з листопада 2021 року. Алгоритм отримання субсидії простий. Перший крок – авторизуватися на Дії, далі перейти до розділу «Пенсії, пільги та допомога». Обрати там пункт «Заява на призначення житлових субсидій» в електронній формі, додати адресу і заповнити анкету. Подати заяву та декларацію на порталі «Дія» можливо через комп'ютер, тобто в мобільному додатку зробити це неможливо, тільки через комп'ютер. На порталі «Дія» запитання здаються в анкетному варіанті, тобто ми відповідаємо на запитання і вже на основі цих запитань заповнюється електронна заява та декларація. Заяву розглядатимуть 10 днів. У разі помилки або неповних даних її можуть повернути на доопрацювання. З моменту повернення анкети кандидат на субсидію має 30 днів, щоб все виправити. Нагадаємо, фінансова допомога виплачується з місяця подання заяви до кінця опалювального сезону. У 2021 році в Юр'ївській громаді оновили 18 кілометрів автошляхів, зокрема із новим покриттям 9 кілометрів магістралі Білозерське-Українське та ділянка дороги Шандрівка-Варварівка. Мешканці кажуть, раніше цими шляхами не те, що їздити, навіть ходити було неможливо. Тепер задоволені і місцеві жителі, і автовласники, і водії оперативних машин та шкільних автобусів. Загалом торік на Дніпропетровщині осучаснили понад 130 кілометрів доріг місцевого значення. Ну, яка дорога була? Дуже погана. Я таксую. Раніше їздив, сідав. Це село дуже були погані дороги. А зараз вже можна натопити на тапок навіть дати. Поїздити хорошо можна. Бензин, економія, все. Дуже хороша дорога. Та взагалі була дорога страшна. У нас тут олійницю зробили. І от хвори йшли з Харківщини. Такі хвори йшли, що по 40 тонн. І вони ночі. Вони розбили були взагалі. Зараз нам дорогу відремонтували, зробили хорошу дорогу. Ми довольні. Нове життя відкрилося для цих населених пунктів, тому що тут взагалі дороги не було. Тут неможливо було добиратися ні медичній допомозі, ні шкільним автобусом. На сьогоднішній день ми маємо таку прекрасну дорогу. І я вважаю, що це прорив. Захват, залом і утримання супротивника. 45 поліцейських Дніпропетровщини зустрілися на змаганнях із самбо. Їх традиційно проводять на початку року. Правоохоронці боролися в 7 вагових категоріях. Судді оцінили рівень спортивної майстерності захисників правопорядку як високий. Перше призове місце виборола команда управління «Корт».
Також призерами стали команди Дніпровського районного управління та полку поліції особливого призначення. Переможці змагань були нагороджені кубками, медалями та грамотами, а також приймуть участь у змаганнях Національної поліції з боротьби самбо, які відбудуться 2 лютого у місті Хмельницькому. Інформація наостанок. У Дніпрі на кілька днів перекрили рух транспорту на частині проспекту Яворницького. Все через будівництво метрополітену та перенесення комунікації водоканалу. До півночі 17 грудня перекрили рух автотранспорту від вулиці Фабра до вулиці Шмідта, а також на провулку Скориківському від вулиці Князя Ярослава Мудрого до проспекту Дмитра Яворницького. Про це повідомляють у департаменті транспорту міської ради. На цьому в мене все. Вдягайтесь тепліше, адже на вулиці міста повернулась справа. Справжня зима. Нагадую, що більше новин можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і нехай все буде добре!